Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд. Сьогодні я вас познайомлю з корпусом Aerocool Quantum Mesh, який є максимально компактним та привабливим. Обладнаний з трьома 120-мм вентиляторами з RGB-підсвіткою. Але це не єдині його фішки, про які, звичайно, я детально вам розповім у цьому огляді. На що здатен, яка якість виконання, ну і, звичайно, чи нагрівається він чи ні. Все це, звичайно, дізнаєтесь у огляді. Обов'язково додивляйтесь до кінця. Не забувайте підписуватись на канал та натискати на лайк. Перш за все, корпус може похвастатись мінімальним розміром, оскільки може помістити материнку формату ATX, хоча з вигляду і не скажеш. Передня грань корпусу розділена на дві частини, одна та, що більше має власну сіточку, з металу, під нею красуються два 120-мм вентилятори з RGB-підсвіткою. Інша частина, та, що заглушена, виготовлена з чорного матового пластику. Там ще розташований логотип виробника. Ліва частина корпусу також розділена навпіл. Більша частина виготовлена з змінного стекла товщиною 4 мм, яке кріпиться на 4 гвинти. Частина, яка незмінно виготовлена з чорного матового металу. Це якраз є кожух під блок живлення. Права частина корпусу теж змінна, цього разу дверка суцільна та виготовлена з металу. Кріпиться на 2 гвинти на задній частині. Верхня грань у корпуса теж цікава, тут розташовані усі роз'єми, 2 порти USB 3.0, 2 аудіо-роз'єми, 1 порт USB 2.0, маленька кнопка перевантаження та два світлодіодні індикатори активності роботи ПК та кнопка увімкнення. Крім цього, тут розташована вентиляційна сіточка, і тут можна перекріпити два вентилятори 120 мм за розміром. Задня частина корпусу тут стандартна, це 120-мм вентилятор, який йде разом з корпусом на виду. Місце для материнської плати, нижче розташовані 7 слотів PCI, які прикриті заглушками, і невеличкі дверцятка, які кріпляться на гвинтах. У самому низу розташований отвір для блоку живлення. У нижній частині розташовані 4 ніжки висотою 12 мм, решітка для блоку живлення та місце для накопичувача 2,5 дюйми. З зовнішнім виглядом ми ознайомились, ну погляємо, що може поміститися в цей корпус та що там всередині. Скажу чесно, коли побачив в параметрах, що тут можливо встановити материнку формату ATX, навіть не одразу повірив. Одразу почав перевіряти, але ні, все в порядку, ATX повністю сюди лягає і без проблем встановлюється. Крім цього, можна встановити мікро ATX та міні ATX. Також потрібно розуміти, максимальна висота процесорного кулера не повинна перевищувати 158 мм. Плати розширення не повинні бути довші, ніж 297 мм, а відеокарта не повинна бути довшою, ніж 270 мм. Максимальна довжина блоку живлення не повинна перевищувати 170 мм. Це, в принципі, логічно, оскільки корпус дійсно компактний, і крім цього не потрібно думати, що на верхню частину можна буде помістити водяне охолодження. Воно тут ніяк не поміститься, оскільки відстань від верхньої частини до плати всього лише 25 мм. Також пропоную звернути увагу на комплектні вентилятори. Вони тут в самий раз, оскільки не тільки додають привабливого зовнішнього вигляду корпусу завдяки своїй RGB-підсвітці, але також роблять хорошу циркуляцію повітря в корпусі. Для кабель-менеджменту тут присутні безліч різних отворів в стінці для кріплення материнської плати. Тому впевнений, все можна поскладати акуратно. Звичайно, в мене це не дуже вийшло. Також слід зауважити, що шахта для накопичувачів тут розташована в кожусі, там де блок живлення. Звичайно, це не найкраще розташування, оскільки охолодження, судячи з конструкції, буде небагато. Туди можна помістити 2-3,5 мм накопичувачі або 2-2,5 мм накопичувачі. Якщо вам потрібен доступ до передніх вентиляторів, тут можна без проблем зняти передню кришку, вона тут легко знімається та встановлюється без проблем. Також, судячи з розмірів, тут можна було б встановити ще один вентилятор. Але, скоріш за все, будуть проблеми з забором повітря. Збираючи збірку в такому корпусі, потрібно розуміти, цей корпус більше підійде для початківців та не надто потужних ПК, особливо якщо вони ще й можуть добре грітись. Хоч і вентиляторів тут 3, але все ж таки компактність впливає на циркуляцію повітря. Загалом для бюджетних та середніх ПК цей корпус ідеально підійде, оскільки розрахований він для початківців. Впевнений, тим людям, яким важлива компактність, оскільки місце для стаціонарного комп'ютера обмежене, саме такий варіант точно може задовольнити багатьох. Я впевнений, що це буде доволі таки привабливий корпус, оскільки демонструє ось такі два вентилятора на передній панелі з RGB-підсвіткою, ще один у нас розташований на задній частині. Впевнений, він зможе привабити своїм виглядом навіть тих, хто прийде до вас подивитися на ваш ПК. Впевнений, таке точно багатьом сподобається. Ну і, звичайно, друзі, пишіть свої думки про аксесуари від компанії Aerocool, як вони вам, чи хотіли б ви бачити ще інші огляди на аксесуари від цієї компанії. Якщо так, обов'язково пишіть, які саме в коментарях під даним оглядом. Ну а з вами був Юра, як завжди, підписуйтесь на канал, тисніть лайк, а на сьогодні це все.